Зараз до нашого ефіру долучається Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Пане Павле, вітаю вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Збройні сили України вийшли на кордон із РФ на півночі Харківщини. У мережі все більше відео про те, як зустрічають наших воїнів у деокупованих селищах. На вашу думку, як триває контрнаступ і чи очікували в РФ таких темпів? Ну, власне кажучи, коли ми говоримо про наступ на північному сході, треба дивитись на ситуацію комплексно. Контрнаступальні дії Збройних сил України тривають на двох напрямках. На північно-східному і на південному, на Херсонщині. На різних ділянках Збройні сили України обрали різну стратегію в залежності від угруповання противника і в залежності від рельєфу місцевості. На північному сході наші війська прорвали оборону проти несподіваним ударом прорвали оборону противника, вийшли на оперативний простір і, в принципі, здійснили розвиток успіху настільки, наскільки це дозволяє наша логістика, наскільки був податливий противник, і наскільки, власне кажучи, ширше навіть, ніж був первинний задум операції, головне було не відірватися від лінії комунікації власних, не втратити ті наступаючі підрозділи, дати їм закріпитись. Вийшло дуже красиво, ми цього дуже довго чекали. Що стосується визволення північних районів Харківщини, це дуже довгоочікуваний момент, але треба розуміти, що кордон Росії до Харкова дуже близько, і звільнення тих районів Харківщини, які були захоплені ворогом протягом цих місяців, не убезпечить Харків від ворожих обстрілів, від ворожих провокацій. Тут я не знаю, нашому командуванню і політичному керівництву також треба буде щось вирішувати. Адже або противника треба буде вражати на його території, або змиритися з продовженням обстрілів нашої північної столиці з боку ворожої території. А як вважаєте, останнім часом і політичне керівництво, і експерти вважають, що Україну вже не влаштують кордони до 24 лютого цього року, і операція може йти і далі. Як вважаєте, це доречно і доцільно? Ну, сама фраза «кордони до 24 лютого цього року» мені не подобається. До 24 лютого маються на увазі лінії фронту, лінії розмежування, які були з окупованими територіями України. І, власне кажучи, я не чув про те, щоб раніше наше державне і військове керівництво говорило, що нас устраюють такий стан речей, коли лінія фронту проходить між на територію, через територію Донецької, Луганської областей, що відрізані від України. Крім тоді, навіщо була ця Кримська платформа, навіщо нам було оголошувати світові спільноті реінтеграцію окупованих територій. Я не вважаю, що Україна колись була згодна з окупацією нашої держави. І підтримую курс, нинішній курс військово-політичного керівництва держави і стратегію Генерального штабу по звільненню окупованих територій. Ну, а як експерт, ви вважаєте, що відновлення територіальної цілісності України у кордонах 91-го року може означати кінець війни чи ні, насправді? Насправді, це хороше питання, насправді кінець війни буде
тільки досягнення, стабільного миру довкола України. А чи дозволили цей мир в умовах, коли поряд з нами існує такий біснуватий сусід, то чи навряд чи це можливо. Власне кажучи, Росія має з Японією досі немає мирної угоди, от, і, має захоплені частини з північних територій. Власне кажучи, наша задача перша – це звільнити Україну. Друга – після цього отримати гарантовану, створити гарантовану безпечну обстановку для себе. Це найкращі гарантії безпеки для України, це було членство Північно-Атлантичного альянсу. А власне кажучи, що буде з Російською Федерацією, яка загрожувала, загрожує, продовжує загрожувати. Нам треба розуміти, що це наш небезпечний ворог на сході назавжди. Це розуміють наші сусіди, поляки, держави Балтії, фіни, шведи. Власне кажучи, з Росією треба буде продовжувати утримувати її від готовності напасти на нас. Все залежатиме від того, чи чи відчуватиме вона можливість захоплення України чи ні. Власне кажучи, від нашої сили залежить наша війна. От за словами міністра оборони, Росія вже втратила 57% свого ракетного потенціалу на війну в Україні. А які втрати РФ на сьогодні, якщо можете сказати? І чи є, на вашу думку, у Росії сили на тривалу подальшу боротьбу та на оборону захоплених позицій, ну, які їм вдалося захопити досить давно? І де їм шукати, як ви думаєте, де їм шукати ресурси і взагалі, які в них перспективи? Ну, коли от говорять про втрату певного відсотку потенціалу, це дуже... дуже загальні, дуже невдалі характеристики. Так, Росія втратила близько 60% ракетного потенціалу, але вона, втрачаючи, ну там в залежності від типів видів ракет, вона втратила велику кількість високоточних ракет, почала застосовувати більш старі радянські зразки, там Х-22, Х-55, інші ракети. Точку УС зняла з консервації, використовували проти нас. По мірі розходу цих боєприпасів застосовують вже як балістичні ракети, ракети С-30 та зенітно-ракетного комплексу, які взагалі не призначені для стрільби по наземним цілям. Їх там ще років на 5-6 у них наклепано. Власне кажучи, це характеристика, яка нічого не говорить. Наші західні партнери розвідки Сполучених Штатів, якщо не помиляюсь, повідомляли, що Росія вже залучила у війну в Україні 80% всього угруповання сухопутних військ. Це ж знову ж таки така розплющена цифра. Насправді, треба дивитися, скільки росіян знищено, ну це відсотків, ну може 10 від їх загального угруповання за 200-ми, за 300-ми. І це не свідчить про їх військовий потенціал, який вони мають ще в своєму розпорядженні. Власне кажучи, це залежатиме від мобілізаційних можливостей Російської Федерації, чому Росія не оголошує мобілізацію і чи вона зможе колись її оголосити. Від військово-промислового комплексу, який дійсно під санкціями серйозно втрачає свої можливості, але може виробляти, так, як сказав один з розвідників,
не заводським, а мануфактурним способом, ті ж ракети, танки та іншої види зброї. Тобто потенціал Росії дуже великий. Питання суто психологічне в даному випадку, чи зможе російський, не хочу називати народ російський, от російське населення підтримувати продовження цієї спеціальної воєнної операції. От в чому питання. І мені здається, що певний перелом в військових діях відбувається не тільки на полі бою, а в інформаційному просторі також. Пане Павло, я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю, що з нами був на зв'язку Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія-21». Дякую вам.